Щойно радикальна партія провела першу свою попереджувальну акцію. Ми перекрили одну із вулиць Тернополя для того, щоб влада робила те, що має робити згідно законодавства. Вони роблять погані і дуже неадекватні речі стосовно нереєстрації кандидатів депутати до Тернопільської обласної ради. Ми попереджаємо владу, якщо вона буде і так діяти надалі, то ми залишаємо за собою право перекрити міжнародні автомагістралі і, якщо треба, навіть залізницю. Вила напоготові.